Доброго дня, 1 жовтня, і сьогодні буде огляд по такому сорту, як Golden Resistant. Це клон Golden Delicious, один з його клонів, можливо, найкращий його клон. Ну, скажімо так, це покращений клон від Golden Delicious. От як, наприклад, Harmony DeLorean, це покращений клон Флоріни, Евеліна – це покращений клон Пінови, так само Резистент – це покращений клон Голден Делішес. Голден в мене є окремо, там кілька дерев, це тут я вже перещеплюю його, там кілька щеп. А чим відрізняється, ну скажімо так, ще я зірву Голден. От я зірвав Golden Delicious, значить, резистент має такий червоний бочок, ну, те саме таке видовжене яблуко, але такий червоний бочок і навіть не цим відрізняється, а тим, що от самий м'якуш більш щільний, більш соковитий, краще лежить, довше лежить, зберігаючи свої характеристики. Тобто десь лежить в мене до квітня, теж соковите, тверде, хрумке. Я так як Golden, уже таке більш рихла м'якоть, вона вже не така сочна і вже смак зовсім інший. Ці яблука ще чим краще від Голдена, і чому треба і Делішеса, і чому треба переходити саме на ці яблука, тому що яблука більш імунні. Не так хворіють паршою, там, бактеріальним опіком, ну, різними болячками, які допікають Делішес. Резистент. Ну, фактично імунне яблуко, або, скажімо так, високоімунне, яке тут я мінімум обробіток, ну, дві обробітки було, бачимо, яблука чисті, ну, кальцієм, звичайно, обробляв, яблука, от листя, самі плоди чистенькі, хороші, красиві, от, отакі. Яблучка. Чисті, красиві яблука. Я вже поки що не буду дегустувати. Зараз десяток обірву. Зважимо. Ну от, десяток обірвав. От такі яблучка. Красиві. От відчувається, що дуже плотна м'якоть така. Так. Зважимо. Двісті шістдесят два. Якщо нормувати, то я думаю, що і за 300 може бути. 230, бо я нормував, але так, поверхносно, бо в мене більш такі є сорти, які я приділяю в першу чергу увагу. Я там, скажімо, ну от хоча б взяти Аліза, там, Ліголь, там, другі сорти, там, Топаз. Я ставку на них роблю. Ну це так, вирощую, поки що це для мене новинка. Приглядаюся. Третій рік, але вже можу сказати по ним тільки позитивні якості. Тобто, якщо хочете завести отакі голдени, то клони. Ну, в мене ще рейнджерс там. Ну, я поки що вже знімав огляд колись. Там вони трошки в тіні. Голдраш в мене взагалі в тіні там. Я думаю, знімати не буду, бо вони там зелені. Не достигають. Там не дуже такий огляд буде об'єктивний і гарний. Як, скажімо, по цьому яблуку, які на сонці тут. І ну, вибрав з клонів найкращий, як на мою думку, клон Golden Delicious, а це Rangers.
От і на ньому зупинюся. 210. Дуже пристойні яблука. Смак пристойний. Я думаю, ще до дегустації ми дійдемо. Тому урожайний. Взагалі по ньому немає недоліків. Тільки один позитив. Тут на сіянці у мене вже третій рік родить. Сіянцю шостий рік. Дуже пристойний клон. Golden Delicious. Golden Resistant.